вечора. В ефірі «Тема дня». Після реєстрації всіх кандидатів у президенти України 8 лютого розпочалась офіційна передвиборча агітація, яка повинна проводитись згідно із законом України про вибори президента. Про перебіг виборчої кампанії на Тернопільщині та як вберегтися від маніпуляції під час виборчого процесу нам сьогодні розповість Ігор Процік, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, розкажіть, чи часто на цих виборах, виборчих перегонах послуговуються маніпуляцією? Так, звичайно. Практично, можна сказати, що більшість політиків в своїх політичних рекламах, передвиборчих матеріалах послуговуються маніпуляцією. Перш за все, це пов'язано із тим, що вони з білбордів, сітілайтів, з газет говорять нам про ті речі, які не зовсім притаманні до повноважень президента України. Адже повноваження президента України чітко виписані в 106 статті Конституції України. Так? Тобто ми живемо в парламентсько-президентській республіці, тому, відповідно, парламент в нас більш повноважніший, ніж президент. Тому, відповідно, дуже багато політиків на своїх білбордах, як я вже говорив, в сітілайтах, пишуть про ті речі, які не притаманні до повноважень президента України. Тому, відповідно, вони обіцяють те, що не зможуть виконати на посаді президента України. От, до прикладу, про що там пишуть? Наприклад, пишуть про, ну, найпопулярніший тренд – це, напевне, про ціну на газ. Хтось обіцяє в 2 рази зменшити, хтось в 4 рази зменшити. Звичайно, що президент України не впливає на ціну на газ. Це регулюється постановою Кабінету міністрів України, який формується складом Верховної Ради України, точніше, коаліцією тих партій, які, відповідно, беруть на себе відповідальність, створюють більшість. Також це питання по зменшенню кількості депутатів у Верховній Раді, це по працевлаштуванню, це по зменшенню цін на інші якісь речі, це про субсидії, ось це про, наприклад, регулювання якихось цін на ті чи інші товари, на ті чи інші послуги, ну і так далі. Тобто можемо говорити дуже багато, але, на жаль, політики цим страждають через те, що, на жаль, напевне, люди не зовсім часто читають програми і взагалі не знають повне коло повноважень президента України. Зараз у мережі інтернет є відео, які, так би мовити, викривають кандидатів у президенти. От, власне, як зрозуміти, що ця інформація є правдивою і що їй варто довіряти? Ну, перш за все, як я вже сказав, потрібно прочитати Конституцію України, хоча б статтю 106. Я запевняю, там буквально близько 20 рядочків. Це не є так багато для пересічного українця. Це легко знайти в Гуглі. От, і перечитати собі, чим займається президент, коло його повноважень. По-друге, це читати інформацію з перевірених джерел. Так? Тобто, перш за все, порівнювати інформацію на декількох джерелах, декількох сайтах, декількох газетах. Також читати певні статистичні дані, певні дані аналітичних центрів, громадських організацій, які користуються довірою, які вже не перший рік, скажімо так, аналізують програми. Також дуже важливо це, звичайно, включати критичне мислення. Так? Тобто будь-яку інформацію, яку ви отримуєте з бікбордів, з телевізорів, з радіо, з телебачення, потрібно сприймати критично. Потрібно дивитися також декілька сайтів, декілька газет читати і так далі, і розуміти, наскільки чи це реально. Тому що дуже багато, на жаль, є таких фактів, коли, на жаль, ми реагуємо емоційно. Так? Тобто, чим більше нам обіцяють, тим більше ми в це, наприклад, віримо. Тому також важливо перевіряти ту інформацію, яку ми отримуємо. Ну і, відповідно, читати аналітичні матеріали тих дослідницьких центрів, як я вже зазначав, які користуються авторитетом, які вже діють не перший рік. Чи всі соціологічні дослідження є правдивими і їм варто вірити? Варто довіряти тим соціологічним дослідженням, які, як я вже зазначав, виконуються і робляться тими соціологічними компаніями, центрами, які це роблять вже не перший рік. Є так само багато консорціумів, тобто вони об'єднуються і роблять спільні дослідження. Так само досить важливо вміти правильно читати результати соцдосліджень. Так? Тобто, коли, відповідно, результати соцопитувань показують певні відсотки нам. Так? Тобто, важливо звертати увагу, звичайно, на вибір
перевірку, на похибку, ну, для тих вже, відповідно, для таких, хто більш, напевне, професійно це дивиться, але перш за все на тих, хто точно готовий, хто визначився точно із своїм вибором, і ті, хто, наприклад, не визначилися, так? Тому що це є зовсім різні відсотки. Так? І тому важливо читати правильно ці соцопитування і, звичайно, звертати увагу на те, хто робив ці дослідження, подивитися їхній сайт, почитати, коли вони засновані, скільки вони досліджень вже зробили, чи не було ніякої інформації щодо недостовірності тої інформації, яку вони дають. Ми говорили про мережу інтернет, ми розуміємо, що будь-хто може завантажити файли, відео, а от чи варто довіряти ЗМІ? Чи телеканали також вдаються до політичної маніпуляції? Звичайно, що не варто довіряти на 100% жодному джерелу інформації. Тому що, якщо ми говоримо про телебачення, то ми розуміємо, що, на жаль, в Україні в нас більшість телеканалів, вони є в власності тих чи інших олігархів. Так? Тобто тих чи інших промислових груп. І, звичайно, що на ці вибори кожна із цих груп, кожен із тих олігархів, вони вже визначилися щодо свого кандидата. І, перш за все, вони показують позитив про своїх кандидатів, про, наприклад, їхні відвідування міст, заводів, підприємств, фабрик, про їхні зустрічі з виборцями. І інколи в негативному світлі висвітлюють інформацію про тих чи інших кандидатів, які є, наприклад, конкурентами, так, того чи іншого кандидата. Або взагалі замовчують інформацію про його діяльність. Так, наприклад, якщо це представник якоїсь, він зараз є у владі, так, і, відповідно, тобто, замовчують певну інформацію. Також, відповідно, є певні маніпулятивні, скажімо так, технології, які використовуються на ЗМІ. Так? Тобто це, звичайно, повторюваність інформації. Так? Тобто це політична реклама, дуже часто, яка повторюється в певній послідовності. Так, так званий 25-й кадр, така маніпуляція. Також, відповідно, варто звертати увагу на інформацію, яка подається під яким кутом. Як не дозволити українцям маніпулювати їхнім голосом, власне? Читати програми. Перш за все, по-друге, це, я би сказав, подивитися декларації кандидатів в президенти. По-третє, подивитися їхню команду, так, з ким вони йдуть на вибори. Тому що, якщо ми говоримо про вибори президента, то він, перш за все, одноосібно призначає міністра оборони, міністра закордонних справ, голову СБУ. Так, тобто цих ключових посад. Тому, відповідно, подивитися, кого він пропонує вже на ці посади. Що це за люди, наскільки вони професійні, наскільки вони є фаховими в своєму підході. От. Ну і, звичайно ж, важливо, перш за все, це так само вміти правильно, знову ж таки, без емоцій реагувати на ті чи інші речі. Так, перевірити. Ту, знову ж таки, я повертаюся до 106 статті Конституції, перевірити, чи є це в повноваженнях самого президента, чи може він виконати те, що він обіцяє. Чи фіксувалися порушення передвиборчої агітації та які? Звичайно. З початку виборчої кампанії, а вона, скажімо так, почалася 31 грудня, так, стартував процес реєстрації кандидатів. Відповідно, кожен із кандидатів в президенти після своєї реєстрації офіційної ЦВК на наступний день має право вести передвиборчу агітацію. Перш за все, треба сказати, що більшість кандидатів в президенти почали свою передвиборчу кампанію завчасно. Так? Тобто це дочасна передвиборча агітація. Так, ми бачили на вулицях багато бікбордів, сітілайтів, які вже до нас говорили від того чи іншого кандидата. Так, тому, відповідно, на це потрібно звернути увагу. Але, звичайно, що та агітація, яка була до його офіційної реєстрації, вона не вважається передвиборчою агітацією згідно закону України про вибори президента України. Тому, відповідно, тут досить важко фіксувати якісь певні порушення. Але після реєстрації на наступний день всі матеріали передвиборчої агітації повинні мати вихідні, так звані вихідні дані. Що це означає? Вони повинні бути вказано установа, яка здійснила друк, тираж, інформація про осіб відповідальних за друк, замовники матеріалів. Так? Треба сказати, що багато кандидатів в президенти, їхні агітаційні матеріали, зокрема бікборди, не мали цих вихідних даних, особливо на початковому етапі передвиборчої кампанії. Так само ми бачили на тумбах неподалік зупинок громадського транспорту також, де висіли постери без вихідних даних. От для чого ці дані? Ці дані для того, щоб визначити, перш за все, джерела фінансування виготовлення цієї передвиборчої агітації, тому що, знову ж таки, після того, як кандидат реєструється, є зареєстрованим згідно постанови Центральної виборчої комісії, він зобов'язаний відкрити виборчий фонд кандидата в президенти. Тобто всі матеріали передвиборчої
агітації. Тобто це друковані матеріали, реклама на ЗМІ, реклама там на виготовлення іншої продукції, вона має йти лише з виборчого фонду кандидата в президенти. Тому ось ці дані є дуже важливими. Коли, відповідно, ми можемо перевірити, так? Тобто згодом, коли кандидати в президенти будуть подавати, наприклад, проміжні фінансові звіти, так? Потім остаточні фінансові звіти, ми можемо перевірити джерела фінансування, виготовлення тої чи іншої продукції. Так, ми можемо говорити, вже є дані про те, що деякі кандидати, які дочасно вели свою передвиборчу агітацію, політичну рекламу, витрачали близько 100 мільйонів умовних одиниць, вже витратили, тобто, тому що ми бачимо, що бікборди, сітілайти з прізвищами політиків, з іменами з'являлися вже буквально з вересня, якщо не із серпня 2018 року, тому ми розуміємо, які суми вже вкладалися. Ще одне цікаве порушення – це політична джинса, так званих, в обласних і в районних засобах масової інформації, в газетах, так, коли дуже багато є статей, які не марковані як реклама чи на правах реклами. Так? Тобто, коли, відповідно, кандидати звертаються до редакторів, напевне, цих видань і просять опублікувати ту чи іншу інформацію, яка, відповідно, має ознаки політичної джинси, тобто не промаркована ця інформація як реклама. Також ще одне порушення – це імітація державного гербу України на білбордах. Так? Ми бачили на білбордах одного із кандидатів зображення тризуба. Згідно закону України про рекламу, забороняється використовувати або імітувати зображення державного гербу України, державного гімну України, державного прапору України і взагалі зображення державних символів органів влади. Так, це забороняється. І тому деякі з кандидатів це використовували. Ну і також дуже важливо – це пошкодження передвиборчої агітації. Ми бачили вже і в Тернополі, і в області, коли деякі бікборди, наприклад, замальовувалися фарбою, чи це із пентбольної рушниці, чи я не знаю чим, але видно такі, відповідно, певні плями, скажімо так, на передвиборчій агітації тих чи інших кандидатів. От. Але, напевно, це позиція виборців. Ну і знову ж таки, як я вже зазначав, це розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях. Зокрема, частиною 21 статті 64 закону України про вибори президента України вказано про те, що забороняється розміщувати на будівлях і приміщеннях органів влади, органів місцевого самоврядування, на будівлях і установах комунальної державної форми власності передвиборчу агітацію. На жаль, це вже зафіксовано. Зокрема, в Тернополі це будинок культури «Залізничник», як будівля «Укрзалізниці», а також в приміщенні Бережанської райдержадміністрації було зафіксовано постер одного із кандидатів також без вихідних даних. За це передбачена також адміністративна відповідальність, тому, відповідно, маємо надію, що суд вирішить притягнути все-таки до відповідальності. Також у нас є відеоматеріал із робочої наради, яка відбулася у Головному управлінні Національної поліції у Тернопільській області. Про виявлені порушення під час передвиборчої агітації, готовність поліції до забезпечення публічної безпеки на виборах в області йшлося на робочій нараді, яка відбулася в Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Захід проходив під головуванням радника міністра внутрішніх справ, члена координаційного штабу МВС щодо порушення на виборах Михайла Апостола. Так, ви цим не займалися ще ніколи. Виявлення фальсифікацій, бо не було такої команди. Ну, я думаю, це і для вас буде цікаво. Найпоширенішими порушеннями, зі слів радника МВС, залишаються підкуп виборців та видача виборчого бюлетеню за особу, яка тимчасово відсутня в Україні. Спочатку проведення передвиборної агітації правоохоронці задокументували на Тернопільщині 29 можливих порушень виборчого законодавства, заявив заступник начальника ГУНП в Тернопільській області Степан Яцух. Михайло Апостол наголосив на важливості постійного моніторингу з метою виявлення можливих правопорушень і підкупу виборців. Можна вважати підкупом виборців організацію благодійного концерту кандидатом на пост президента України. В Тернополі нещодавно відбувся концерт даного кандидата в президенти України. Варто зазначити, що він, перш за все, зараз є кандидатом президента. От це для людей потрібно зрозуміти. Бо ми бачили багато коментарів різних під нашими постами і взагалі, от, що от ми вважаємо, що це підкуп виборців. Так, ми вважаємо, що є ознаки в цьому благодійному концерті, ознаки підкупу виборців. Чому? Тому що частина 6 статті 64 говорить, що ж таке, дає чітке визначення, що таке підкуп виборців. Так? Це заборона проведення передвиборчої агітації, що супроводжується наданням виборцям грошей чи безоплатно на пільгових умовах товарів, послуг, робіт,
цінних паперів, кредитів, грошей. І все це, відповідно, якщо це проводиться безоплатно або на пільгових умовах, що супроводжується закликами або пропозиціями голосувати за чи не голосувати за певного кандидата або згадування його імені. Звичайно, що ми про це також писали. Треба сказати, що, звичайно, ті, хто брали участь в благодійному концерті, вони отримували запрошення, так? На якому було вказано, що це благодійний концерт, не для продажу, тобто це безоплатно. Тобто, на нашу думку, це підпадає якраз під цю статтю, під частину 6 статті 64, коли безоплатно людям надавалася в даному випадку послуга. Так? Тобто це концертна діяльність. Коли кандидат президенти, на жаль, знову ж таки, в законі України про вибори президента говориться про те, що кандидати в президенти мають право організовувати концерти і інші, але за підтримки кандидата в президенти. Так? Але коли він безпосередньо бере участь, на жаль, тут не прописано. Так? Але знову ж таки, на афішах і так далі не було, по-перше, вказано, що це за підтримки. Ну, взагалі не було, треба сказати, що не було жодної взагалі оголошення про благодійний концерт. Так? Тобто це, напевне, штаб даного кандидата якимось чином залучав учасників, от, і, відповідно, невідомо, яким чином він туди залучав учасників, кого. От. І ще важливо, що сам кандидат в президенти, за словами очевидців, декілька разів говорив про, що даний концерт не є передвиборчою агітацією. Так? Але чи можемо ми довіряти кандидату в президенти, який є суб'єктом виборчого процесу, який говорить, що це не є передвиборчою агітацією? Так? Тобто це в якійсь мірі, на нашу думку, також маніпуляція, так? Або гра слів. Коли, на жаль, ну, не може сам суб'єкт виборчого процесу, напевне, говорити, чи це є передвиборчою агітацією, чи ні. Так? Тут має бути якась незалежна людина зі сторони, яка повинна би, напевне, дати оцінку, чи є це передвиборчою агітацією, чи ні. Ну і так само важливо, що якщо ми подивимося на вартість самих квитків комерційного концерту, так, який відбувся о 20:00. Квитки стартували, скажімо так, ціна їх від 450 до 1500 гривень. Так? А в законі України, в Кримінальному кодексі України, в частині 2 статті 160, чітко говориться, що якщо надання оцих товарів, послуг, робіт перевищує 3% мінімального, перепрошую, саме прожиткового мінімуму, то, відповідно, це вже є підкупом виборців. Оскільки прожитковий мінімум на 1 січня 2019 року становив 1921 гривню, то, відповідно, 3% – це 57 гривень. Так? А якщо ми можемо, звичайно, співставити, якщо комерційний концерт, квитки були від 450 до 1500 гривень, то, звичайно, що, напевне, на ідентичний концерт, який відбувся раніше, ціна могла бути, напевне, одинаковою. Так? Бо я не думаю, що там було менше акторів, чи там менше використовувалося якогось світла, чи інших послуг, які залучалися. Тому, на нашу думку, цей даний концерт має ознаки підкупу виборців. На жаль, ми знаємо, що даний кандидат припинив такі благодійні концерти в своєму турі, напевне, через те, що все ж таки от таку громадську позицію, розголос, так, суспільний розголос, тому також дякую засобам масової інформації, які про це наголошують, так, що він все ж таки проводить, я так розумію, зараз тільки комерційні концерти. Тобто ці благодійні, вони припинилися через відповідний розголос. Які є види підкупу виборців? Ну, перш за все, підкуп виборців, він має, звичайно, від виборів до виборів він відрізняється. Так? Чітке пояснення, вони, знову ж таки, трактуються в частині 2 статті 160 Кримінального кодексу України, яка, відповідно, говорить, знову ж таки, про те, що є саме підкупом виборців, яка відповідальність. Так? Відповідальність, вона передбачається в Кримінальному кодексі. Сам підкуп виборців – це якраз те, що я, відповідно, зазначав. Це безоплатне надання певних товарів, робіт, послуг на безоплатній основі або на пільгових умовах. Так? Тобто, от коли людям, наприклад, роздають так звану гречку, так? Тобто, це продуктові набори. Так? Наприклад, там, коли там є певний набір продуктів, так? Коли надають певні якісь послуги, чи якісь, наприклад, лотереї, так? Чи, наприклад, якісь певні договори з ними укладають на надання тих чи інших послуг. Так? Тобто це, відповідно, це все носить факти підкупу виборців. Так от буквально на виборах, якщо згадати до громад, 23 грудня, нещодавно на Тернопільщині, які відбулися, один із кандидатів, за словами очевидців, носив заморожені кури. Так? А чи можна притягнути до відповідальності за такий вид діяльності? Можна притягнути до відповідальності, але в чому тут особливість? Особливість в тому, що притягують до відповідальності тих, хто дає,
тих, хто дає, ось саме, хто здійснює так званий підкуп виборців, для нього передбачено до 3 років позбавлення волі за умови доведення цього факту, а тих, хто бере, передбачено штраф. Так, тому тут важливо. Тому що стаття 160, вона чітко говорить про те, що відповідно про прийняття пропозиції, обіцянки або одержання виборцем певних, скажімо так, неправомірної вигоди для себе чи для третьої сторони, тобто це відповідно, що стосується виборця, від 1700 до 5100 гривень. І відповідно друга, і частина друга статті 160 говорить про те, що пропозиція, обіцянка або надання виборцю, тобто будь-яких, відповідно, скажімо так, неправомірної вигоди, яка пов'язана з реалізацією ним свого виборчого права. Тут, відповідно, передбачене позбавлення волі до 3 років. Також пропоную переглянути коментар координаторки спостереження громадської мережі «Опора» в Тернопільській області. Отже, виборча кампанія, яка розпочалась 31 грудня і триває досі в Тернопільській області, характеризується наразі невисокою активністю серед кандидатів. Період реєстрації, який тривав з 31 грудня до 3 лютого включно, був представлений Тернопільській області серед активностей кандидатів. Це загалом реклама на носіях зовнішньої реклами, тобто наявність агітації, повідомленнями у засобах масової інформації, тобто політична реклама, а також поодинокими випадками розповсюдження газет. Уже після остаточного оголошення всіх кандидатів, нагадаю, 44 кандидати Центральна виборча комісія зареєструвала, дещо пожвавлилася агітаційна діяльність кандидатів. Також фіксуємо візити кандидатів зареєстрованих. Їхні візити були різної тематики і характеру. Одні проводили це в обласному центрі, дехто в районах, дехто зустрічався особисто з виборцями, з невеликими трудовими колективами, або проводив там вуличні акції з залученістю більшої кількості людей. Також вже зафіксовані агітаційні намети, з яких розповсюджується передвиборча агітація. Як визначитись тернополянину, за кого віддати свій голос? Знову ж таки, перш за все, це читати програми кандидатів в президенти. Вони є всі на сайті Центральної виборчої комісії. По-друге, це перевіряти, скажімо так, цю інформацію, яку вони вказали. По-третє, прочитати біографії кандидатів. По-четверте, подивитися, хто є в команді кандидата, тобто кого він пропонує на ті посади, які призначає. От, згідно, знову ж таки, 106 статті Конституції. Ось, ну і відповідно, подивитися на життєвий шлях самого кандидата, чи немає якихось, скажімо так, темних плям його біографії, чим він взагалі займався, в чому він спеціаліст, фахівець. От, ну і наскільки, скажімо так, його програмні цілі є об'єктивними і правдивими. Зараз пропоную переглянути коментар, чи читають тернополяни програми кандидатів на посади президента. У рамках проєкту «Активна громада» ми як координатори кожного тижня спілкуємося з тернополянами на суспільно важливі теми. І зважаючи на те, що в нас виборчий процес триває, ми також спілкуємося і на політичні теми. Запитуємо часто наших тернополян, чи вони ознайомлені з програмами кандидатів президента, чи слідкують за ними. І для нашого здивування, на жаль, не всі тернополяни слідкують за програмами, читають їх. Дуже багато з них, з тих людей, з якими ми спілкувалися, опираються просто на гасла, ті, які вони бачать з екранів телевізорів, з бікбордів, зовнішньої реклами. І на цьому ми боїмося, вони будуть робити свої висновки перед голосуванням. Тому під час розмови ми закликаємо тернополян читати програми, ми розповідаємо, де їх можна знайти, як з ними ознайомитися, які є ключові моменти, на які варто звернути увагу. І просимо, щоб вони на це звертали увагу і читали програми. Чому такий низький результат? Чому тернополяни так мало читають програми? Це пов'язане із тим, на мою думку, що мало хто із кандидатів виконує свою програму. Так? Тобто, на жаль, знову ж таки, самі громадяни, самі виборці ще не звикли
перевіряти, скажімо так, кандидатів на виконання з програм. Так, на жаль, це роблять переважно вузькопрофільні громадські організації, аналітичні центри, певні, скажімо так, певні організації, які займаються якраз громадським контролем, взагалі за діяльністю органів влади, депутатів, кандидатів президенти. От і тому, відповідно, знову ж таки, через те, що і відповідно тому ці програми кандидатів в президенти, вони інколи досить так звані сирими. Так, вони є розмитими, коли немає конкретних відповідей на конкретні питання. І знову ж таки, дуже багато є речей, які не пов'язані безпосередньо з виконанням функцій повноважень кандидата в президенти. І на завершення, от якщо говорити про програми, то на що головний акцент, на що звертати увагу? Перш за все, потрібно звертати увагу на подивитися на те, що пропонує кандидат, зокрема, в сфері безпеки, оборони, його погляд на зовнішній курс України, так, тобто мається на увазі на міжнародну діяльність, зовнішньополітичний курс, так, його, скажімо так, погляд на боротьбу із корупцією, боротьбу із контрабандою, наприклад, так, боротьбу із іншими, скажімо так, негативними проявами, так, які є в суспільстві, знову ж таки, які конкретні шляхи він пропонує виходу, наприклад, для України із конфлікту, який зараз є на сході, який пов'язаний із Кримом, які шляхи він пропонує для виходу з цієї ситуації, як він бачить це, так? От. Ну і взагалі, в загальному, скажімо так, наскільки програма є конкретизованою, так? Тобто, які шляхи виконання тих чи інших пунктів. Оце є важливо. Тобто, не просто написати, а як він буде це реалізовувати. Якими механізмами, які конкретні механізми, які є певні індикатори, як можна перевірити виконання цієї програми. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні у нас в гостях був Ігор Процік, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!